Хотілося б окремо висловити свою думку як керівника органу державної влади, правоохоронного органу, управління державної охорони України, стосовно події вчорашньої. Основна мета була правоохоронних органів – не допустити провокації. В принципі, я вважаю, що ця мета на вчорашній день мала була досягнута. Стосовно демократії глави держави, президента України Володимира Зеленського, я думаю, всі пам'ятають 20 травня 2019 року, коли президент після інаугурації з Верховної Ради пішки через Банкову пройшов через ворота Офіс президента і сказав більше ці ворота не зачиняти. Тому всі питання демократичності на вчорашній день в тому числі були показані. Кожна людина має право, згідно Конституції, право на думку і висловлення. Тому це ніхто не забороняє, і люди сюди можуть приходити, демонструвати свій прояв, можливо, неповаги, можливо, якусь свою думку офіційну, але при цьому не допускати засоби вандалізму, провокації, хуліганства, то, що було допущено вчора. Події, які сталися, всі пам'ятають, 6 січня 2021 року у Сполучених Штатах Америки, Капітолії, да, коли загинули і мирні жителі, і працівник правоохоронного органу, в цьому вже теж на вчорашній день була основна мета не допустити. Я вважаю, що ми свою задачу справилися. Оцінка буде окремо дана даним подіям. Всі матеріали, фото, відео, інформація, які управління державної охорони України, буде надана правоохоронним органам для того, щоб провели слідчі оперативні дії і були, я вважаю, винні покарані. На вчорашній день була офіційно затримана одна особа, яка безпосередньо била на другому під'їзді на центральному вікна. По решта коментарі дати не можу, я думаю, це до працівників поліції потрібно звернутися. Я безпосередньо був тут з працівниками поліції, не допустили цього, даби це не продовжувалося. Тобто була не тільки і можливість і фаєрами спалення прапору. Бачите, деякі новорічні на сьогоднішній день, то я вважаю, що це вже паплюжні символіки держави.